Я хочу подякувати Європейському Союзу, що вберігаєте наших матерів і наших дітей. Дякую за добре слово, за хату і за мирне небо. Я дякую Європейському Союзу за те, що сьогодні прийняв так по-материнськи, по-батьківськи всіх наших біженців, дав захист, прихисток дав, дали що поїсти, дали де поспати і дали слово сказати.